Бахмуте в краеведческом музее состоялась презентация переиздания журнала украинской студенческой молодежи «Вольные мысли», единственный номер которого вышел в январе 1918 года. Журнал интересен тем, что в нем напечатан один из первых стихов Владимира Сосюры «Чи вже не пора». По словам организаторов мероприятия, произведение созвучно по настроению и нашему времени. Стихотворение повествуется о борьбе за независимость и государственную целостность Украины. Об этом шла речь в выступлении составителя переиздания, главного хранителя фондов краеведческого музея Игоря Карнацкого. В презентации также приняли участие краеведы, учителя и гости из соседних городов Славянска и Константиновки. На счастье, цей журнал зберігся, хоча єдиний відомий нам досі примірник. Що про це писав сам Сосюра? Перша звістка про це датується 1928 роком. Будь ласка, наступний кадр. Це його відповідь на анкету універсального журналу під назвою «Мій перший твір». На таку анкету відповідали тоді ж і Петро Панч, і Іван Микитенко, і інші сучасники. Отже, що пише Володимир Сосюра про свій перший твір. 1918 року, коли німці захопили Україну, я вчився у сільськогосподарській школі при станції Яма північно-донецьких залізниць. В Бахмуті почав виходити журнал учневої молоді «Вільна думка», де й надрукували мого першого вірша «Чи вже не пора». Цього журналу вже не мав і Сосюра, загубивши його десь у вирі громадянської війни. Але зберегла примірник журналу, той самий, який дійшов до нас, інша людина – Федір Пилипович Максименко, видатний український бібліограф, книгознавець, який у 19-му році в Бахмуті працював завідуючим міською бібліотекою і першим музеєм народної освіти. Перевидання «Вільних думок», я думаю, стане таким внеском у відновлення історичної пам'яті про події національно-визвольних змагань у нашому краї, про життя і творчість української молоді тих років. Сподіваюся, що видання стане корисним і сучасним учням, студентам. Воно надійде до міської бібліотеки, ну, і буде поширюватись тут у музеї.